Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Розвиток дитини залежить від дуже багатьох факторів. Отож, сьогодні будемо говорити про те, що змусило інструкторів переїхати до Карпат та як вони мають змогу розвивати дітей. У нашій студії Олег Власенко, інструктор дитячого табору, менеджер та адміністратор глемпінгу. Ось таке з'явилось нове слово «глемпінг». Це у перекладі означає «гламурний кемпінг». Отож, пане Олеже, дякуємо, що приїхали до нас, прийшли. Знаємо, що увесь час ви в Карпатах, але так пощастило, що ці два дні ви у Дніпрі. Так, випадково. Випадково. Відвозив дитину з Карпат до батьків і затримався на один день. Дуже добре, бо ми зможемо зараз дізнатися усе, що відбувається в Карпатах, як зараз люди облаштувалися. Ну і, звичайно ж, розуміємо, що якби не війна, якби не це все, що відбувається зараз в Україні, можливо, стільки дітей ви би не мали за один раз, так? Як ви взагалі думаєте? Чесно кажучи, в мирні часи діточок їздило багато більше, бо зараз просто опитування батьків, які нас наші постійні клієнти, величезний відсоток за кордоном. Такі за кордон поїхали, дуже так? Багато, да. А в Карпати? От багато хто і в Карпатах залишається. Так, поприїжджали люди, дуже багато людей з інших країв, міст нашої країни. Ми там давно працюємо, 10 років, але ми були в іншому селі, у Варявчику, і нам довелось переїхати, бо на початку війни ми зробили з табору, ну як його так в шуточку назвали, рукавичка. То була рукавичка, і туди приїхали рятуватися, ховатися, перечекати, прийти до тями. Ну, десятки родин. Спочатку брали тільки ті, хто знає нас по нашому табору, а потім вже вони підтягували яких друзів, і то була просто рукавичка, дійсно. Тільки не в касті не лопнула, все нормально. Люди перечікували, видихали і кудись їхали. А ми зрозуміли, що то затягується, і просто почали будувати новий табір. Як, не питайте, бо то я навіть не розумію, як ми то зробили за два місяці. Це за два місяці. Ми, до речі, бачили фото, дуже такі зручні. Оцей, він справді гламурний вийшов у вас. Але ж кемпінг. Цей кемпінг, так. Але, звичайно, я розумію, але там є всі умови для того, щоб в комфорті жити, щоб працювати і розвиватися. Що найголовніше, це така завжди була ваша мета, це розвиток дитини. Дитина повинна всебічно розвиватися. І от я розумію, що інструктори, які зараз поруч з вами, вони повинні теж бути всебічно розвинені. Знаєте, да, я навіть не побоюсь того слова, відбір на цю роботу, можемо навіть сказати, жорстокий. Тобто, якщо людина не цікава, якщо вона дозволить собі гричати на дітей, або ну немає, я бачу, що нема там чому навчити, вона ну не сама по собі не цікава, вона не затримується у нас. Є перевірки, люди приходять, там тиждень працюють, ми там директор наш дивиться на то. Якщо він каже ні, то ні. Угу. І табір доволі специфічний, тобто він на всю голову туристичний, він на всю голову дітей жаліти не можна, і треба ж чим ціпляти їх, треба ж якось романтику прививати. Тому у нас живуть в вігвамах, настоящих індіанських вігвамах. Ні, відрізняється, все ж таки ми їх не на землі, а на підлогу кладемо. Живуть в ковбойських кібітках. То такі вони називаються канестоги, в таких штучках їздили перші переселенці Америки. Ми щось подібне зробили, поставили, живуть в канестогах. Пане Олеже, то для хлопців більше, дівчата до 16 років просто випереджають хлопців на 100%. Потім все поміняється. Живуть в цих сферах білих, живуть просто в дерев'яному корпусі. Ми їх називаємо ті, що в вігвамах, ну, індіанці, ті, що в канестогах, то ковбої, ті, що в корпусі, то сітізени, ну, пересічні громадяни, а ті, що в сферах мажори, не мажори, ці, вибачте, джедаї. Бо воно ж таке космічне виглядає. Я думаю, ви не дарма обмовилися. Мабуть, є такий жарт, бо вони вартість їх дорожча. І все літо завдяки цій війні довелося приймати дітей і за свій кошт, і за кошт добрих людей. Були батьки, які просто так давали гроші. Не в борг, просто так. Були люди, які просто так допомогли грошима, під чесне слово, будуватися. І досі допомагають. І ми досі не добудувались до кінця. То дуже важко під час війни в таких темпах. І були фонди, слава Богу, були фонди, які допомогли. І навіть у вересні давали нам дітей проплачених, які... Це вже навіть не відпочинок. Це були діти, які дійсно виїхали, які бачили
оту падлючість, яка прийшла. Це з Києва, так? З Київщини. Спочатку влітку були дуже багато бучанських, ірпенських дітей. І там навіть наймали психологів. Але так виявилося, що дорослі люди, які з своїм життя якесь мають, вже цікаве, вони теж можуть бути непоганими психологами, тому що діти спілкувалися, не побоюсь цього слова, лікувалися, мабуть, і просто спілкуючись з дорослими інструкторами. А ось у вересні вже були діти з під Запоріжжя, з Вольнянська, от з цього регіону. Теж розповідали, теж вони хлібнули вже трошки того горя, вони вже бачили ту русню і... Ну, то жах, так. А як вони зараз? Трошки відновилися? От наскільки знаєте, ви можете? Через тиждень це зовсім інші діти, які вже танцюють, співають. Дитинство, діти, вони ж швидко заліковуються. Але бачите, як... Пам'ятаєте, влітку бахнуло, коли над Дніпром 4, здається, ракети збили? І діти, які були не дніпрянські, які вже розумілись на тому, що треба робити, вони мочки встали і пішли ховатися. Ото було страшно дивитися. Вони зайшли в кімнату, знайшли самі дві стіни, їм по 8 років. Лягли, голову закрили і почали плакати. І наші дніпрянські, які не розуміли, ще тоді не розуміли, що коїться, вони теж почали плакати. І заспокоїти 16 дітей, які... лежать на землі і плачуть. То було важко. І не такому ми хотіли вчити дітей. Я хотів їх вчити багаття розпалювати, я хотів їх вчити спектаклі ставити, на гори ходити. А довелося, що наші діти знають, як ховатися. То важко. Знаєте, пане Олеже, зараз справді треба мати так стільки мужності, аби і самому пережити це все, і рятувати дітей, рятувати тих, кому це потрібно. І от ми бачимо, скільки зараз людей можуть і хочуть це робити, і скільки вже всього зробили. Віддають останнє, і дивуєшся, що це є, що це все ж наші люди, і, знаєте, от та душа українська щира, вона все ж зараз... показує себе, які ми є насправді. Так. Дуже багато людей, які на початку війни, коли я обзвонював і казав, що ми вирішили брати безкоштовно дітей, ну, наприклад, ЗСУшників, да, які на фронті. І мені запам'яталася одна мама, яка сказала, безкоштовно? Та почекайте, я маю гроші. Давайте хоча б половину заплачу. А був хтось, казав, так, я з Ірпеня, але ми не втратили роботу, я заплачу. Були і такі люди. І шахраї були. Ну, куди ж без них? Мабуть, без них було б скучно. Пане Олеже, а діти зараз, от, які можуть чомусь навчитися, то вони працюють разом з вами? А ми впровадили таку програму, не тільки табір, ми це назвали «Майже школа». Тобто вони приїжджають до нас, у нас є хлопці, які вчаться або закінчили, наприклад, Львівську політехніку математики. Вони офігенно допомагають дітям вчитися. Вони сидять всі в наушничках онлайн, в сфері, вчаться. А наші хлопці їм допомагають, якщо є питання. Таке онлайн навчання, тільки вдома ж вони, ви ж не слідкуєте за своєю дитиною. Що там вона вчиться? А тут точно стоїть інструктор з списом, який допоможе не відволікатися. І у нас от досі, от зараз було останні 5 діточок, які жили в таборі, навчалися, а другу половину дня все в нашому стилі, в табірному, в гори, руки в гори і пішов в печерний монастир шукати. Я, знаєте, от коли ви мені розповідали, як у вас так суворо і як ви ставитеся до дітей, ну не даєте їм, як розслаблятися, да, даєте, щоб булки не але щоб вони не сиділи працювали. В мобілках. Так, щоб вони працювали і мали від того, ну не просто користь, а щоб ще й був і розвиток, щоб дитина розуміла Дов'язково. Для того, для чого це життя, на якому світі вона живе і так далі. Тобто вона виходить, що розуміє усі речі і відкидає непотрібне. Ну, треба ж показати все, щоб вона зрозуміла, що їй потрібно, що ні. Дехто з хлопців спочатку чують, будуть тренінги з кулінарії. Ну, так, ну, кулінарія. А потім кричать, коли ще буде кулінарія. Дехто у нас з'явився просто потрясна людина з-під Харкова, тренер по боксу Тетяна, вона чемпіонка світу. І на початку я чую від дівчаток на бокс – ні. Через півтори години дитина виходить з такими очима, кричить, а коли наступний буде бокс? Тобто і приїжджають такі люди, які просто ну, заохочують дітей настільки круто, що і не дивишся і думаєш, я так теж хочу навчитися. Хоча я думав до того, що я непогано то роблю, але дивлячись, як вони можуть, то ще круче. Тобто зараз у вас ще й наповнився колектив, і з'явилося багато інструкторів, і з'являються... Дали роботу, це теж...
українці, єднайтеся, да? Прийшла людина, я біженець, я з-під Харкова, дайте роботу. Наш директор дав роботу. Прийшла молоде подружжя, яка сказала, ми вміємо працювати з діточками. Їм дали роботу, вони теж там живуть і працюють. І дивлячись, яких людей заохотили, ну, не знаю, можна казати, радію, да? Що завдяки війні до нас такі люди знаєте, потрапили. Ну як, немає такого... Да, немає худа без добра. Да? Так, ніби так, важко зараз усе, але тут українці і тут знайшли і тут себе. Викрутились, і да. Викрутилися. І тут за такою... Просто жаху з такого, щось приємне, бо з нормальними людьми познайомились. Нова кров, нові розваги якісь, щось інакше. Карпати самі по собі дуже цікаві, ну, тобто там є все. Але ж ви знаходите щось особливе. Що у вашій програмі є те, чого немає у інших? Ми, по-перше, переїхали в таке місце, що навколо нас більше нічого нема, тільки гора, трошки така полонинка. І саме потрясне, що було навесні, в травні, коли ми будували, то були лелеки. Навколо будівництва було сотні лелек. Я намагався порахувати, дійшов до сотні і сказав, та ну я краще зніму на камеру і покажу сину. Сотні лелек. А потім розлетілись кудись. Ну, повернуться по весні. Біля нас, як приїжджають до нас люди відпочивати і діти, два водопади, печерний монастир, фортеця розвалена, потрясні скелі. І всі ці локації, якщо діти, то ну обов'язково пойдуть. Бо ми змусимо в проміжутках між гончарством, між театром і акройогою гори звуть. Якщо дорослі, то я ну дуже вмовляю хоча б з'їздити, як не можете пішки дійти, бо то, ну, то ж Карпати, то гарно. От знаєте, Карпати треба або полюбити на все життя, або вже краще, якщо ви не знаєте, то просто хоча б спробувати і дізнатися, що це таке. Але Карпати насправді мають зараз дуже такий широкий спектр різних розваг, дуже багато є туристичних агенцій, які пропонують щось своє, і кожен сприймає Карпати якось особливо. Хтось звик взимку приїздити туди і відпочивати, просто як гірськолижний курорт, сприймати Карпати, хтось влітку любить, так, ну, тобто, насправді, хтось гриби збирає, хтось водичку п'є, тому що теж лікувальні є особливості. Насправді, Карпати такі різнобічні. Ви для себе що виділяєте найголовніше і що би ви хотіли давати дітям? Ми виділяємо для себе тишу, бо то міським людям дуже потрібно, щоб видихнути. Ми показуємо, що відпочивати треба активно. Просто лежати на дивані – то не наша фішка. А щодо води, коли брали аналіз, ну, щоб розуміти, з чим ми будемо поїти людей, виявилось, що наша вода, як сказали нам в центрі, де перевіряють, видають справку, прямо моршинська. Ще й моршинська вода. Не вистачає, да. Тобто вода класна, повітря чистіше, навколо нема ні дороги, ні села, нічого, тиша. 200 метрів відійшов з корзиночкою і через 2 години повернувся з грибами. А ви як для себе? От вже скільки там часу? Ну, ви працюєте, я розумію, що там вам не до відпочинку, але все ж, якесь відбулось таке перенавантаження, можливо, переосмислення чогось? Знаєте, як відпочивають люди, які водять дітей в гори? Коли береш вихідний, ти теж береш себе і йдеш в гори. З нас сміялися всі будівельники, які будували, кажуть, о, хлопці, у вас вихідний, да, що буде робити? Та в гори підемо. А вони кажуть, ви тільки вчора там ходили дітей. Ну, так, так. Ну, такий відпочинок, да, ми так відпочиваємо. Але за містом дуже сумую, ну, особисто я, тому що я міський на всю голову, і мені не вистачає того трошки. Ну, ви казали, так, що у вас будильник, на будильник це гул тролейбуса стоїть. Так, моя любима Ашечка, яка їздить по Тітова, зараз, на жаль, приїхала, вона не їздить, але я під цей звук допрокидаюся, мені це подобається. Пане Олеже, ну і наостанок, знаєте, хочеться почути від вас рекомендації і побажання для батьків, для дітей. Ви багато працюєте з тим, щоб люди мали усе, мали потрібне в цьому житті і вже допомогли багатьом. І зараз бачите, що відбувається і як, а можливо, якісь будуть ваші пропозиції. Можливо, ви зможете чимось зараз добрим словом допомогти. Будь ласка. Допомогти? Я скажу так. Дуже часто старше покоління чуємо фрази, що там молоді не ті, не то, не так. Я бачу, ну, батьки ж бачать тільки своє і трошки там ще сусідських, да, ми бачимо дуже багато дітей. І я вам точно скажу, кожен раз дивуєшся, яке офігенне покоління зростає. Кожного разу. Вони розумніші за нас, вони веселіші, винахідливіші, вони багатомовніші за нас, бо ми ж
того покоління, коли не дуже вчили іноземні мови, у нас зростуть офігенні діти. Просто треба їх направляти. От ми і направляємо, як правильно відпочивати, щоб не в Турцію на онліклюзів їздили, а з рюкзаком Карпатами ходили. Це таке глобальне завдання табору. Ну так, ну чудово, пане Олеже, я вам дуже вдячна за ту роботу, яку ви вже зробили, за те, що маєте таке щире серце, що приймали стільки дітей. От ви казали, що і дітей військовослужбовців приймали дуже багато, приїздили до вас. І просто сім'ї, родини, яким не було куди подітися, вони їхали і знали, що можуть у вас зупинитися. І це, знаєте, на сьогодні величезний внесок у ту нашу загальну справу, яку всі роблять. І сподіваємося на те, що українці будуть завжди такими, що ми не будемо розтрачати ті наші вміння, знання, навички і оту широку душу, яку має український народ. Я вам дуже дякую. Олег Власенко сьогодні був в нашій студії, говорили про те, що зараз найважливіше і особливо у вихованні наших діток. Зустрінемося за декілька хвилин.